противник підступний, противник бачить, що нищить нашу інфраструктуру, і будь-коли може статись і наступний ракетний обстріл. Так, змінює тактику, зрозуміло, що ракет мало, ракет вже просять, де тільки не хочеш, ну як, а більше ніде не взяти, як в Ірану. От ще є Північна Корея у них союзник. От, власне, щодо ракет, одразу це от ракети «Іскандер», які противника в дуже серйозному дефіциті на сьогоднішній день, там вже НЗ, вони запас вичерпують і вичерпали, скажімо так. І тому, власне, балістичні ракети вони просять, намагаються отримати саме в Іран. Ну, інші ж ракети – це теж уже на даний час дефіцитне озброєння для держави-терориста, тому що, бачите, завдають ними ударів виключно по критичній інфраструктурі. Щось вони ще мають. Мають Х-22 у достатній кількості. Незрозуміло, який там у них стан цих ракет і наскільки точно вони будуть летіти, бо вони і так самі по собі не точні. Ну і плюс, не забуваємо, що ракет С-300, у них можуть бути тисячі. Вони є виробником тих ракет, їх доволі таки багато на складах залишилось. Це зенітні ракети до зенітних ракетних систем, такі як і в нас є на озброєнні С-300. От у них вони в надлишку, очевидно. І цими ракетами противник б'є саме у профронтовій зоні. Вони збільшили дещо їх дальність застосування, дещо там невелику зробили кустарним методом модернізацію, яка дозволяє їх запускати з дистанції до 150 кілометрів. Але чим далі та ракета випускається по Запоріжжю, Миколаєву чи Харківщині, тим більш вона і неточністю.